16 жовтня президент України Володимир Зеленський представив план перемоги. До нього входить 5 пунктів – запрошення України до НАТО, зміцнення української оборони, розміщення в Україні пакету озброєнь неядерного стримування Росії, розвиток стратегічно-економічного потенціалу та безпекова гарантія після завершення війни. За словами Володимира Зеленського, якщо слідувати цьому плану, то в Україні вдасться завершити війну у найкоротші терміни. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Оскільки план перемоги потребує допомоги іноземних партнерів, на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад було вирішено, щоб області залучали закордонні міста для поширення та підтримки плану перемоги. Тож на позачерговій сесії Рівненської обласної ради депутати зібралися заради одного питання – ухвалити звернення до міжнародних міст-партнерів із проханням підтримати план перемоги України. Від імені жителів Рівненської області звертаємося до керівництва Варміно-Мазурського воєводства Республіки Польща, Люблінського воєводства Республіки Польща, Асамблеї європейських регіонів, Європейської асоціації місцевої демократії, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку з проханням підтримати зазначене звернення. Одностайно та без заперечень усі депутати облради підтримали звернення до міжнародних партнерів. Голова обласної ради Андрій Карауш переконаний, що таке позитивне рішення – великий крок для наближення майбутньої перемоги. Рівненська обласна рада своїм позитивним голосуванням підтримує план президента України Володимира Зеленського, який в першу чергу звернений до міжнародних партнерів саме для забезпечення безпекової складової як сталого миру. І стало і нашої перемоги. Повністю солідарні з Рівненщиною і інші регіони. Вараська громада – одна з найперших, хто підтримав план перемоги та вже відправив звернення до своїх іноземних партнерів із проханням підтримати ініціативу глави нашої держави. Всі депутати вирішили, що план, який ініційований президентом, план перемоги, прийняти в цілому, підтримати. І звернулися водночас до 2 міст-партнерів. Це місто Остроленка Республіки Польщі і місто Лоївіса Фінляндії, для того, щоб міста теж звернулися до своїх урядів щодо максимальної підтримки плану перемоги президента. Загалом наразі звернення до міжнародних партнерів підготували 15 територіальних громад, а це 65 залучених закордонних партнерів. Надалі, за словами начальника Рівненської ОДА Олександра Коваля, на очільників областей чекатиме Рада громад, де й повідомлять, чи всі громади отримали позитивні відповіді від іноземних партнерів. Ми вже обговоримо безпосередньо, зведемо ту кількість партнерів на раді безпосередньо громад, яким ми відправили, консолідувавши цю інформацію в цілому і знявши інформацію, чи отримали відповіді вже громади. Олександр Коваль переконаний, одностайність громад у цьому рішенні вкрай важлива, адже від цього залежить, чи зможе президент на міжнародному рівні далі представляти план перемоги. Рівненська обласна рада рішення прийняла. Далі черга за іншими громадами. Вікторія Якимець та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.